Що, розпаковка у вам? Боже, в нас тут на задньому фоні такі розпаковки. Це і кімната склад. Вау. Це друга така сама. Ну, я впевнена, що не така сама, Вовчик. Ну, як мінімум схоже. Ще головне. А ну, покажи, що там. А, ну так правильно. Сам механізм. Так, воно ж має, ну, в другу сторону ти його не покрутиш, воно ж має блокувати. Два? Ну, дві ж палки. Вони ж одна. Палки. Ну, ти, Вован, як спец прям говориш. Я не баловлю. Круто? Так.